точки на поїзд, будь ласка, зафіксуйте. І проходимо, не спішимо, топчемося на кожному килимочку. Не поспішаємо. Так у дитсадку ясла «Гармонія» проходить фізкультура. Вихователі зазначають, вправи спрямовані на профілактику та корекцію плоскостопості у дітей. Маленьким вихованцям такі заняття подобаються. Ми сьогодні займалися з ногами, щоб не було плоскостоп'я. Мені сподобалося делать картини олівцями. Мене більше сподобалось складати малюнки із карандашей. Вихователі кажуть, плоскостопість – одна з нагальних проблем у малечі. Тому для її профілактики працівники дитячого садка розробили спеціальний комплекс справ. Створили посібник та закупили необхідне обладнання. Наш заклад переміг у грантовому проєкті «Гармонія дружня до громади» та завдяки постійної підтримці депутатів Запорізької міської ради на виграні кошти і на підтримку було придбано модульну сучасну систему ЛФК-1 та нестандартне обладнання, яке має на меті профілактику та корекцію плоскостопості. І щоб ця система працювала, нами було розроблено ці дидактичні навчально-практичні посібники. Дошкільний навчальний заклад відвідує 90 дітей. Є тут інклюзивна група. У закладі розповідають, на спеціальному обладнанні проводять як колективні, так і індивідуальні заняття. Ось драбина, так? Поїзд. Моя. Так, поїзд. Наскільки такі заняття приносять користь, перевіряють на спеціальному приладі для швидкої діагностики патології стоп. І результатами є те, що і завдяки обладнанню медичному імплантографу ми відстежуємо корекцію і профілактику ступені плоскостопості. Вихователі обраховують по методу Чижина, да, і вже, звичайно, на кінець навчального року у нас є певні результати. В «Гармонії» зазначають, в планах на наступний рік розробити ще одну цікаву та корисну для малечі програму. На наступний рік в плані розробити ще одну парціальну програму, але вона буде більш розрахована для дітей на розвиток мислення. Ну і, звичайно, фізкультурну роботу ми продовжимо впроваджувати. Вихователі кажуть, на роботу їх надихають самі діти. Хочуть, щоб малеча росла здоровою та щоб хлопчикам і дівчаткам було цікаво проводити час у дитсадку. Ілона Скидан, Юрій Поворознюк, телеканал Z.